В інтернет-магазині iMarket Agro представлений широкий вибір ад'ювантів для підвищення ефективності використання засобів захисту рослин. Сьогодні розглянемо препарат Codacide від компанії FMC. Багатофункціональний ад'ювант Codacide має природне походження, виготовлений на основі рослинної олії. Має препаратну форму у вигляді масляної емульсії, в пакуванні пластикова пляшка 1 літр. Препарат покращує прилипання, поширення та поглинання культурою робочого розчину за рахунок утримання контрольованої емульсії. Дозволяє підсилити результат від застосування пестицидів та оптимізувати норму впливу робочого розчину. Codacide зменшує ризик знесення робочого розчину, покращує стійкість до опадів. Застосовується з інсектицидами та гербіцидами виробництва FM7 на польових та спеціальних культурах. Норма витрати препарату складає від 1,5 до 2,5 літрів на гектар. Хочете отримувати найкращий результат від застосування пестицидів? Купуйте ад'ювант Codacide в інтернет-магазині iMarket Agro. Відправка товару в день замовлення.